Вітаю, ви на каналі «Стежками історії». Сьогодні частина 7 розповідей про гетьманів та козацьких атаманів України, в якій поговоримо про наступника Богдана Хмельницького, гетьмана Івана Виговського. Іван Виговський народився на початку 17 століття на Київщині. Він походив зі старовинної української православної шляхти, родове гніздо якої було у Вигові, що на Овруччині в Київському воєводстві. Нині це Житомирська область. Батько майбутнього гетьмана Остап Гнатович – нащадок боярського роду Лучачів Виговських, гербу Абдан, Овруцького повіту Київського воєводства. Служив у київського митрополита Петра Могил. Майбутній гетьман дістав добру освіту, ймовірно, в Києво-Братському колегіумі. Чудово володів, крім української мови, ще й церковнослов'янською, польською, латинською, російською та був вправним каліграфістом. Свою військову кар'єру Виговський розпочав у війську Речі Посполитої. В роки правління короля Владислава IV, 1632 по 1648 рік, він відзначився у боротьбі проти турецько-татарської агресії. У 1638 по 1648 роки ротмістр Іван Виговський обіймав посаду писаря у комісара Речі Посполитої при війську Запорозькому. Тоді ж Виговський познайомився та зав'язав дружні стосунки з Богданом Хмельницьким, тодішнім генеральним писарем війська Запорозького. У складі польського війська він брав участь у битві при Жовтих Водах, бився хоробро, але потрапив у полон до татар. Тричі тікав, але невдало, і тоді його прикували до гармати. Бранця врятував Богдан Хмельницький, викупивши його у хана Іслам Гірея III. От тоді Іван Виговський склав гетьману присягу на вірність і додержав її. Після кампаній 1648-49 років Іван Виговський брав участь у поході на Молдавію, у Берестецькій битві, в організації оборони Білої церкви та в укладенні нового мирного договору. У 1653 році він відіграв важливу роль у переможних боях під Жванцем, але зрада татарського хана не дала й тут можливості остаточно розгромити ворога. Це спонукало уряд України до посилення зв'язків із Московською державою та до укладення з нею військово-політичного союзу. Виговський був одним із найбільших прихильників Переяславської угоди 1654 року. Однак невдовзі Москва зрадила Україну і уклала сепаратне перемир'я з Річчю Посполитою у Вільні. Це показало її справжні наміри та змусило Хмельницького шукати нових союзників. Було укладено союз зі Швецією, Трансильванією і Бранденбургом, унаслідок чого українські козаки брали участь у взятті Варшави, Кракова, ряду інших польських міст. Річ Посполита опинилася на краю загибелі, і історики з жахом згадували про добу потопу 1655-1657 роки. Саме тоді фортуна відвернулася і від української держави. Москва не полишала намірів перетворити Україну у свою колонію. У цей час помер Богдан Хмельницький, і країна втратила загальновизнаного лідера. Хоча, помираючи, старий гетьман заручився обіцянкою старшини, що його наступником буде Юрій Хмельницький, проте гетьманський син не був достатньо визначною особистістю і не був популярним у колах старшини. Окрім того, козацькі можновладці не дуже хотіли, щоб гетьманський уряд став спадковим. Тому 5 вересня 1657 року на Козацькій раді у Чигирині новим гетьманом було обрано Івана Виговського. Виговський продовжував предсмертні задуми покійного гетьмана про послаблення зв'язків з Москвою та укладення союзу із західними державами – Швецією, Трансильванією, а також заміну московського протекторату якимось іншим. До речі, існують підстави вважати, що саме Виговський відіграв одну з провідних ролей у створенні розвідки і контррозвідки України. Його агенти постійно діяли у Польщі, Литві, Чехії, Моравії, Сілезії, Австрії, Османській імперії, Кримському ханстві та придунайських державах. Одночасно новий гетьман намагався покласти край анархії, що витворилася в Україні, та створити керівну верству з освічених, достатньо заможних людей, які мали б національну свідомість та дбали про державні інтереси. Виговський хотів посилити її шляхетськими елементами, котрі б разом із заможними козаками утворили б нову національну еліту, на яку мала б спиратися держава.
Це, звичайно, не сподобалося народу. Незадоволення соціальних низів використали у боротьбі за владу полтавський полковник Мартин Пушкар та запорозький кошовий Яків Барабаш, інспірувавши повстання проти гетьмана. Це використали і московські агенти, намагаючись ослабити гетьманську владу та схилити її до більших поступок та обмеження автономії України. Виговському вдалося до осені 1658 року придушити повстання Пушкаря, але в братовбивчій боротьбі загинули тисячі українців. Вдалося досягнути деяких успіхів у зовнішній політиці, де соратником гетьмана був Юрій Немирич. Власне, Немирич був теоретиком трансформації з козацько-православної орієнтації на державницьку. З'явилася можливість утворити власне руське князівство. Про українців в Європі стали говорити як про націю. Правовою підставою нової державності мала стати угода з Польщею. Згідно з нею, польсько-литовська Річ Посполита мала отримати третього незалежного суб'єкта, тобто руське князівство у складі Київського, Братславського та Чернігівського воєводств з незалежними фінансами, військом та судовими органами. На відміну від Переяславського договору, за яким в Україну вводили московські залоги, польським військам не вільно було входити на Дніпрянщину. Зате поляки не погодилися поширити дію угоди на інші українські землі – Волинь, Поділля та Галичину. Проте треба було мати вільні руки в боротьбі з основним суперником – Москвою. Тому Виговський пішов на підписання 16 вересня 1658 року Гадяцької угоди, яка, на жаль, так ніколи не була впроваджена в життя. Незалежницька політика Виговського занепокоїла царський уряд. Спочатку Москва пообіцяла піти на поступки, забрати свої гарнізони з Києва та інших українських міст. Та коли до Києва підійшло козацьке військо на чолі з братом гетьмана Данилом, воєвода Василь Шереметів несподівано на нього напав. Одночасно з півночі в українські землі увійшло військо воєводи Григорія Рамадановського, який намагався взяти Лохвицю. А в січні 1659 року з Москви вирушило 150-тисячне військо на чолі з князем Олексієм Трубіцьким на прізвисько Мстиславський Різник, до речі, хрещений батько Петра І. Війшовши до України, московські визволителі зайнялися звичною для себе справою. За допомогою місцевих зрадників почали захоплювати, палити, грабувати та знищувати міста і села, не жаліючи ні старого, ні молодого. На початку травня 1659 року це військо підійшло під Конотоп і взяло в облогу його гарнізон, яким командував ніжинський полковник Григорій Гуляницький. Козаки мужньо оборонялися проти численного ворога понад 70 днів і дочекалися підмоги. 7 липня під Конотоп підійшли основні сили українського війська на чолі з гетьманом та татарські союзники. Наступного дня зранку Виговський, сховавши більшу частину свого війська за річкою Соснівка, з невеликим відділом атакував московське військо, що взяло в облогу Конотоп. Після такого успіху козаки не розпочали бою з силами, що переважали їх, а почали відходити, імітуючи втечу. Московські війська почали їх переслідувати, забувши про обережність, і наштовхнулися на основні сили українського війська. Розгром був величезним. Рештки московського війська втекли з України. Загалом москалів під Конотопом було вбито 40 тисяч та захоплено в полон понад 15 тисяч. Цвіт московської кінноти, що здійснив щасливі походи 54 та 55 років, згинув в один день. Полонених дісталось переможцям 1005. Нещасних вивели на відкрите місце і різали як баранів. Так домовились між собою союзники хан Кримський та гетьман війська Запорозького. Ніколи вже після цього московський цар не мав змоги вивести в поле такого великого ополчення. В жалобному одязі вийшов Олексій Михайлович до народу, і жах напав на Москву. Після здобуття стількох міст, після взяття столиці Литовської, царствуючий град затрясся за власну безпеку. У серпні люди всіх чинів за государевим указом поспішали на земляні роботи для укріплення Москви. Писав про події літа 1659 року московський історик 19 століття Сергій Соловйов. Проте виграна битва залишилася фактично безрезультатною. Підписаний раніше Гадяцький договір
призвів до народного повстання проти Воговського, а нова хвиля виступів опозиції зробила лідером молодшого сина Богдана Хмельницького Юрія, за спиною якого стояли полковники Іван Богун, Іван Сірко, Яким Сомко та інші. Спровокований москалями, Іван Сірко напав із запорожцями на Крим, що змусило татар залишити Виговського та повернутися додому. Поляки не поспішали надавати суттєвої підтримки Україні, приславши на допомогу Виговському лише 1500 вояків. Московським агентам вдалося поширити ворожнечу до гетьмана серед старшини, обіцяючи їй нові привілеї. Проти гетьмана виступила старшинська опозиція, яку створили промосковські налаштовані полковники Безпалий, Цюцюра та Золотаренко. Москалі використали Юрія Хмельницького, довкола якого почала гуртуватися опозиція. Бачачи занепад своїх планів і не бажаючи розпалювати ворожнечу, Іван Виговський у жовтні 1659 року добровільно склав булаву. Гетьманом було обрано Юрія Хмельницького. Москалі стероризували нового гетьмана Юрка, і він був змушений 27 жовтня 1659 року підписати нові Переяславські статті 2, які значно обмежували права самого гетьмана та України у складі Московської держави. Колишній гетьман Іван Виговський переїхав на Волинь, що перебувала тоді під контролем Польщі, і дістав барське староство. Він був сенатором Речі Посполитої та київським воєводою, вступив до Львівського православного братства. Тим часом на правобережжі спалахнуло могутнє антипольське повстання, котре було спрямоване і проти гетьмана Тетері, наступника Юрія Хмельницького. Той разом із польськими воєначальниками жорстоко придушив народні виступи. Коли поляки схопили вождя повстанців Дмитра Сулимку, було знайдено деякі докази того, що мотором усіх цих козацько-селянських бунтів був саме Іван Виговський. Його було заарештовано і позбавлено прав та привілеїв, які він мав як сенатор. Без всякого суду і слідства, навіть без королівського відома, колишнього гетьмана і найближчого сподвижника батька Хмеля засудили до розстрілу. Вирок було виконано 16 березня 1664 року. За переказами поховали Виговського у Великому Скиті біля рудки Гніздичової. Тож можливо, що саме під старим дубом у селі Руді покоїться прах гетьмана. Згодом майже всіх нащадків і родичів Івана Виговського царський уряд заслав до Сибіру. В завершенні декілька слів щодо вшанування пам'яті Івана Виговського. На честь гетьмана Івана Виговського названо вулиці у багатьох містах України. Український письменник Іван Нечуй-Левицький написав роман «Гетьман Іван Виговський». 14 жовтня 2002 року в родовому селі Вигів Коростенського району Житомирщини було встановлено пам'ятник гетьману Івану Виговському. З 2015 року у Житомирі на честь гетьмана названа школа номер 28 імені Івана Виговського. В селі Руда, Жидачівський район, Львівська область, створено музей Івана Виговського. Трагічною була доля гетьмана Виговського. Проте ми повинні пам'ятати про нього як про будівничого української держави, як про людину, яка цілеспрямовано і послідовно боролась за державну самостійність України. Ну що ж, дякую за увагу. Якщо сподобалось, не полінуйтесь поставити лайки, автору буде приємно. Ну і продовжуйте дивитись український YouTube. На все добре!